Доброго дня. Мене звуть Настояща Ірина. Я зараз знаходжусь у декретній відпустці. До цього я 8 років пропрацювала перекладачем технічної літератури в службі підтримки міжнародних проєктів. Моя діяльність була дуже широка, вона не обмежилась лише перекладацькою діяльністю. Це, на перший погляд, дуже сумно. Я десь себе пробувала в проєкт-менеджменті, організовувала сама цікаві розвиваючі проєкти на роботі і завжди... Я відчувала себе лідером, я хотіла вести за собою людей, але я відчувала, що мені не вистачає цієї теоретичної інформації і бази. Тому що я сама стикалася з такими проблемами, де я розуміла, що щось не те я роблю, але як знайти вихід з цієї ситуації. Тобто не просто лідер, який локомотив, він змітає все на своєму шляху, а потрібно якось до цього підходити конструктивно. І після того, як я трохи відпочила в декреті, я вирішила взятися за це більш ґрунтовно, і цей курс якось так в Інстаграмі, він сам мені висвітився, я вирішила, що я повинна бути там. І з самого першого заняття це шалений потік мотивації. Дуже корисної в той же час, дуже простої інформації, яка дійсно необхідна. Що маю відмітити про Любов Яновську як тренера, що людина дійсно надихає. Ти приходиш, ти вже щось робиш, і потім... Блін, це ж ми розглядали, я вже це роблю, це прекрасно. Тому що я мала досвід інших тренінгів, це навіть 2 доби і більше, маса різної інформації, але от я прослухала, вийшла і, добре, отримала сертифікат, але в моєму житті нічого не змінилось. Тут я можу сказати, що отримала знання, отримала мотивацію, натхнення, щось хочеться робити дійсно, хочеться ділитися цими знаннями, хочеться рекомендувати цей курс. Я знаю навіть людей у себе на роботі, яким би я рекомендувала пройти, тому що я бачу, що в них є ці проблеми, вони могли би бути ще більш успішними, якби отримали цю інформацію. Дуже велике дякую і окремі слова про тренера. Це просто вогонь. Вогонь просто людина-мотиватор. Просто супер. Дуже щаслива знайомству і взагалі компанія, яка підібралась тут, от дійсно люди пробують себе у різних заходах, як коучі. Хочеться їх підтримувати, хочеться відвідувати ці заходи, хочеться підтримувати зв'язки. Дуже приємні враження.